Відважна продавчиня. У Харкові жінка голіруч намагалася зупинити озброєного грабіжника. Невідомий чоловік у балаклаві близько опівдня вдерся в невеличку крамницю у спальному районі обласного центру. Погрожуючи пістолетом, він почав вимагати гроші у продавчині, але та не розгубилася і встигла натиснути тривожну кнопку. Грабіжник запанікував, забіг за прилавок, схопив гроші та кинувся навтьоки. Продавчиня ж таки схопила його за одяг та щосили спробувала зупинити. Нападнику у підсумку таки вдалося вирватися. Нині його розшукує поліція. Деньги воруют! Стой! Стой!